Біфрен. Працюй спокійно та ефективно. Це проект «Супермама». Опа! Цього тижня столичні матусі виведуть боротьбу за титул «Супермами» на кардинально новий рівень. А от і найвойовничіші мами сезону. Ідеальна мама Аліна. Я як сучасниця проєкту «Мастер-шеф 3». Яка точно знає рецепт ідеальної родини зі щасливими дітьми. Ми завжди улыбаемся, завжди яркі і завжди вместе. Ти у мене прекрасна. Мама з помилками молодості Ксенія. На жаль, я впустила дитинство сина, він жив окремо від мене. Яка знайшла спосіб наново почати стосунки з уже дорослим сином. Зараз я роблю все, щоб бути зі своїм сином максимально близькими. Мама на максимум Надя. Я прийшла просто позаніматися в зал, але зараз я вже майстер спорту по пауерліфтингу. Я все довожу до максимуму. Яка з максимальною відповідальністю дбає про безпеку дитини. У нас вдома стоять камери, сигналізація. Та мама-подружка Оля. Я завагітніла в 16 років. Яка завдяки малій різниці у віці на одній хвилі зі своїми дітьми. Нас часто путають, начебто я їхня сестра, а з сином уже думаю, що навіть його дівчина. Матусі вже дізналися, які діти в ідеальної Аліни. Я ж ковбаси. Ух ти! У дитини п'ятирічної культ сісьок. Ты хотела бы от мати окрему кімнату? Хочу, чтобы мне поставили замок на двери. Айз, неприятно поведение Эльзы. А озброєна до зубів Надя розповіла, від яких загроз готується захищати сина. Когда муж освещает какое-то происшествие, виновника может это не понравиться. Есть очень много угроз. Совсем недавно нам подожгли прямо под окном машину. Постійно жити як на порохівій бочці – це просто жахливо. А в Олі з'ясувалося, що вона своїх дітей виховує на відстані. А як давно ти з бабушкою живеш? З дитинства. Та й взагалі виховує специфічно. Я ненавиджу математику, алгебру, фізику, хімію. 40 пропущених років. Він замкнутий, закривається, там всім ненавиджу. Ну це взагалі треш, звісно. Сьогодні день фіналу. Які небезпечні сюрпризи! Что-то тут нечисто. Підготували найвойовничіші матусі. Знаешь что? Ну, это, конечно, полный, а полнейший неадекват. Але спершу про свої помилки молодості відверто розповість Ксенія. Мене звати Ксенія. Мені 36 років. Я в деякій мірі психолог, тому що я допомагаю людям налагоджувати їхнє сімейне життя. Я працюю в секс-шопі. Будь-яку проблему можна вирішити завдяки якісному сексу. Звичайний вібратор може зробити родину щасливішою. І я хочу донести, що це дуже корисно. І це теж дуже важливо знати. Я візьму стимулятор дівчачий, візьму вібраторчики міні невеличкі. Я заміжня. Мого чоловіка звати Толік. Йому 51 рік. Разом ми вже 5 років. І, звичайно, в стосунках у нас все гармонічно. Хто, як не я, знає, яким чином потрібно вирішувати сімейні якісь негаразди. У мене є син. Його звати Дініс. Йому майже 19 років. Можна сказати, що тільки зараз я почала ставати справжньою мамою. I feel it all coming back to me. It was after school, we were about to leave. We were both only 17, you know I was feeling the same way. We could fix the past and make it right. It only takes one night, it only takes... Денис, іди їсти. На жаль, я впустила дитинство сина, він жив окремо від мене. Але зараз я надолужую втрачене. І роблю все для того, щоб бути зі своїм сином максимально близькими. Зустрінеш мене після роботи? Кудись сходимо, прогуляємось? Да, можемо, звісно, давай. Я супермама, тому що я усвідомила свою помилку втраченого часу з сином і зараз її активно виправляю. Ксюшину роботу над помилками ретельно перевірить комісія з трьох пильних матусь.
Интересно, это будет секс-шоп? Якщо це буде секс-шоп, то я собі наберу нових іграшок. У вас є якісь іграшки сексуальні вдома? Я не буду такого говорити. Боже, а що такого? Всі дівчата одягнулись максимально сексуально. Аліна виставила груди. Так воно так от звисають, як тісто з каструльки. Ну таке. Вложилось впечатление, что Оля приехала на фотосессию. Вот-вот, еще чуть-чуть, и она разденется. Привет! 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 Ксюша, начебто така от простушечка, але в неї такі завжди сяючі очі, така приємна посмішка. Хочеться підійти до неї і обійняти. Я вам розказувала, що я працюю в секшопі, проводжу консультації, тому я підготувала для вас такий невеличкий майстер-клас. Майстер-клас для чайників, так сказати, must-have того, що повинно бути в кожній сім'ї. Майстер-клас посреди вулиці був дуже неожиданим, тому що вокруг багато прохожих. Чому ми зустрілися не в секс-шопі все-таки? Тому що я сама особистість окрема від секс-шопу. Немає нічого ганебного в тому, щоб демонструвати секс-іграшки. Навіть на вулиці. Несу культуру в маси. Всі секс-іграшки дуже корисні. Чому? Тому що коли я народила свою дитину в 17 років, перший свій оргазм я отримала в 25. Ух! Що я робила ці 8 років, не зрозуміло. Перш за все, я би хотіла вам дати такі девайси, щоб ви трошки приобщилися до цього всього. Це для таких ігор. Це тобі. А, спасибо большое. Волшебная палочка мене прям порадувала. Її можна і дітям дати поігратися, як феєчки будуть. Ну, можна і вечором з мужем порозвлекатися. Надія, це тобі. Тому що в мене про тебе таке враження, як про жінку, яка знає і хоче, і може це зробити. Очень классная штука, кстати, можно использовать как браслеты. Не буду, скорее всего, использовать в постели. Оля, чтобы меньше возикала. Коли ты в ліжку с человеком, иногда можно закрыть рот або себе, або ему, чтобы заниматься чем-то, а не говорить. Вау, прикольно. Для меня Ксюша и такие игрушки вообще несовместимы. Она выглядит как продавец продуктового магазина, но не как секс-шопа. Хочу почати з інтимної косметики. Це можуть бути лубриканти, креми спеціальні, які мають збуджуючий ефект. Базовий лубрикант на водній основі – це те, що має бути абсолютно у всіх. Знаєте, була така історія, коли одна дівчинка казала, хвасталась, я цілу ніч займалась сексом, сьогодні єлі прийшла, тому що він все понатирав. Ну ти серйозно? Ну якби це вже не про задоволення. Невже матір Анастасії Приходько вигнала доньку з дому через ревнощі до свого молодого коханця? Мені 18, мені 27. Мене попросили уйти. Примджере. Мій секрет з Машою Єфросініною. З 7 січня о 19.45. Інтимна косметика дуже важлива. І в першу чергу я на неї звернула увагу, що секс-шоп – це не резиновий пісюн на прилавку, а це дійсно продукція, яка потрібна для того, щоб інтимне життя було якісним. Я противниця. Ну, все, що естественно, все не безобразно, зачем використовувати лубриканти, коли можна возбудитися і обійтись без них. Для жінки дуже важлива прелюдія в сексі. Чоловіка все понятно. І деякі чоловіки, на жаль, думають, що якщо він зняв штани, то жінка вже автоматично збуджується. Ну, ребята, не хочу вас розстраювати, але це не так. Масажні пінки. Спробуйте. Відчуваєш, який ефект дає? Да. Мікровібрації. Пінка, вона реально класна. Поколювання було і така зовсім легенька вібрація. Секс – це не тільки задоволення, це ще й жіноче здоров'я. Для цього в нас є ось такі прекрасні штучки. Клас. Тренування для вагінальних м'язів теж дуже важливе в будь-якому віці. Я як-то поїхала з ними в метро. Я не выпали. Ты в юбке была? Да. Да ладно. Прикинь, у нее выпало, покатилось, блин. Бабулечки, дедулечки смотрят, и она по этому метро их ловит. Что стосується наших іграшок, девочек? Ой, пингвин. Да.
Це така безконтактна вакуумно-хвильова стимуляція. Просто было интересно, но было очень похоже на то, что мы пришли в секс-шоп, и нам просто показали ассортимент, какой есть, и все. Ну и еще одна такая штучка, это, конечно, мы девочки, мы любим украшения. Ця прекрасна штука – це іграшка унісекс. Вона підходить як для чоловіків, так і для жінок. Ксюша как-то чересчур фанатично относится вот к этой теме, к секс-шопу и всем этим игрушкам. Такое ощущение, что у нее не было секса никогда, и она вот сейчас дорвалась до этого. Какие игрушки ты використовуешь? Пингвин, конечно. Пробочки, фалоимитатор. А ты пробовала в мужа? Ми спробували масажерчик от такого плану, як оцей. І в першу чергу це для покращення здоров'я, для покращення ерекції. Він у мене мальчик взрослий. А якщо він подивиться там в телеку, що вона на всю країну заявляє, що вона йому пхала якусь там штучку розовеньку, чи не буде якось йому ніяково? Цілком погоджуюся із Олею. Розповідати публічно про секс зі своїм партнером прийнятно лише, якщо він дав на це згоду. Я сподіваюся, що Ксюша узгодила цю розповідь зі своїм чоловіком заздалегідь. Інакше вона свідомо ставить його у вкрай незручне становище. Аби мати близькі і здорові стосунки, окрім сексу, має бути взаємоповага. Вот ты занимаешься, да, там, секс-шопом, просвещаешь девочек, а по образованию ты кто? Вищої освіти в мене немає. Я навчалася на спеціальності бухучет в училищі. Бухгалтер з мене ніякий. Коли мені було ще 17, я пішла працювати офіціанткою в кафе. Потім я працювала довгий час в зоомагазині. Потім звідти теж я пішла, тому що невідповідність була об'єм роботи і зарплата. І тут іду я якось. Бачу на секшопі вивіску «Требується продавець». Ого! Там було написано, що дівчата комунікабельні, приємної зовнішності від 20 до 40 років. О, думаю, якраз я посередині, якраз я підходжу. Мені був 31 рік. Скільки от ти заробляєш щомісяця? Ну, близько $1000. А бувало таке, що заходять якісь такі не дуже адекватні люди, прям такі збоченці? Звичайно, буває, коли я, допустимо, сиділа на одному з магазинів за прилавком на стільчику у планшеті, там свої таблички заповнювала, він заходить, розтягує ширинку і викладає мені отак на прилавок. Я на нього так піднімаю очі, і в мене на рівні взгляду, це ж шетер, я піднімаю очі вище і кажу: «Сонечко, забери, бо заберу я, то більше не побачиш». Він смутився, втік і все. Так він міг прийти і не тільки вивалити, а й щось набагато більше зробити. Це небезпечно. Жінка одна знаходиться у місці, де чоловіки можуть втрачати розум, і незрозуміло, чим це може закінчитись. Майстер-клас із сексуальної освіти добігає кінця. І Ксюша веде гостей додому. Ми живемо на зйомній квартирі з сином та чоловіком. Запрошую вас до себе на кухню. Не маленька кухня. Ксюша, розказуй, яка ти хазяйка? Хазяйка я отличная. Я поставила своє хазяйство так, що мій чоловік і мій син приймають в ньому активну участь. Хто перший прийшов додому, той почав щось готувати. Я готую раз на тиждень. Допустимо, останнього разу в мене готував чоловік борщ. Він такий: «А я приготував. А я ж як настояща дівчинка. Мій титаляшечка, який ти в мене молодець, що б я без тебе робила?» Муж, мне кажется, добровольно все делает, потому что у него выбора не остается. Он хочет прийти домой и нормально поесть. Если жена не делает, ему уже самому приходится это делать. Вот молодец. Вот она налаштувала свой побут так, чтобы на неї никто не навішував, бо це вот ти маєш готувати. Кто больше выбирает? То, коли має змогу, той тоді й займається. Щодо прибирання, щодо готовки, щодо стірки, так як я багато часу проводжу на роботі. То цим всім займаються хлопці. Получається так. Мама пашет, мальчики вбирають. Ребята поубирали, можна і перевірити чистоту. Ну смотри, сразу бросається в глаза чайник. Да. Просто не можете замінити чайник. Ми не можемо з ним ніяк розстатися. Цьому чайнику вже 5 років.
Ну, чайник, я бачу, що старенький, але він чистенький. Таракани з нього не лізуть і пилюки на ньому немає. Чому б ним ще не користуватись, якщо він є? Розкажи по поводу умивальника. Это не отмывается, это ржа. Отмывается, отмывается, так. Просто оно сразу бросается очень сильно в глаза. Это не заметить просто невозможно. У меня сложилось впечатление, как будто бы я зашла в холостяцкую квартиру, где вроде бы чисто, но женской руки там нету. Я, например, вважаю себе гарною хозяйкою. Чому? Тому що я і працюю, і кури в мене в хаті там нікого не загребли. Дівчата, я запрошую вас присісти до столу, щось випити, холодного або гарячого. А як так вийшло, що ти так рано родила? З своїм колишнім чоловіком я познайомилася випадково. Ми з ним позустрічалися там деякий період часу. Ну і, звісно, сексуальної освіти як такої мені мама не дала. Ну я ж зайнялася з ним сексом, та й завагітніла. В 16 я сексом з ним займалася, йому на той період часу було 23 роки. Тато спочатку, звісно, хотів йому морду набити, але він пообіцяв, що все буде добре, і одружилися ми. Так як тато в мене працював в міліції, він татові особисто пообіцяв, що він мене буде на руках носити. Довго носив? Не дуже. Коли він вже почав ходити з дівчатами гуляти, я йому сказала, збирай речі і йди. Ми з чоловіком розлучилися, дивлячись на те, що грошей він мені не давав, я поїхала до Києва працювати. Я поїхала працювати, а Денис залишився з моєю мамою, з моїм татом. В Житомирській області, місто Радомишль. Скільки було в це час сину твоєму? Десь около півтора року. Вот так и получается, когда рожаешь 17 лет, от кого попало. А потом дети растут без мамы и пап, которые в это время устраивают свою личную жизнь. Чему ты вот приехала сюда, а не шукала работу там? В Радомишлі для 17-річної дівчини там не світить якась робота. Це було там 500 гривень, мабуть, зарплата в місяць. А ким ти работала? Офіціанткою. Ты можешь устроиться продавцом в том же самом городе, где живет твой ребенок. Ты можешь устроиться в другом городе, но ребенка ты можешь забрать с собой. Существуют садики, существуют няни. Ну, алло. А как часто ты ездила к сыну, чтобы его проведать? Я працювала тиждень через тиждень. Угу. Тобто тиждень я відпрацювала і ввечері одразу поїхала додому. Я категорически против того, чтобы оставлять детей на постоянно с бабушкой-дедушкой и не жить со своими детьми. А за цей час, поки ти працювала, в тебе були думки, щоб повністю перебратися в Київ і малого забрати? В мене не було думок, щоб просто його сюди забрати. В мене були думки, що якщо я зустріну людину, з якою ми влаштуємо якісь стосунки, то не питання переїхати. Тобто ти спочатку хотіла зустріти молодого чоловіка, с которым сможешь создать семью и забрать уже сына, чтобы жил сын в полноценной семье. Ну так. Тобто знайти спасителя, який спасе її, її дитину, і жити довго і щасливо. Мені здається, що трошки це скидання відповідальності з себе. Завжди треба розраховувати в першу чергу на себе. А вже коли мама пішла з життя, то тоді вже в мене з'являлися такі думки. А з ким був син, коли мама не стала? Коли мами не стало, тато був мій і мамина мама, бабуся. Сину скільки було? Сину було 4 роки моєму. І тобто ти залишила сина зі своїм папою? Так. Дідусь дуже любив Дениса. Він його вважав як сином, да? А Денис, в свою чергу, теж дідуся любив, тому що він йому в повній мірі замінив батька. А почему не забрала в 4 года? Ты уже как бы заработала денег немножко, уже да. Можно было снять квартиру, да. Ребенка в садик отправить. Да. Якби я забрала малого, це б уже була сепарація, розумієш, від батька. Я б приїжджала б туди рідше. Ксенія озвучує дуже дивні причини, чому не забирала свого сина. Це скоріше схоже на відмовки, аби не визнавати, що вона свого часу не взяла на себе відповідальність за дитину. Які б хороші не були дідусі з бабусею, вони не замінять маму і тата. І коли батьки залишають дитину так надовго, вона завжди відчуватиме себе покинутою, непотрібною та неважливою. Тобі ніколи не хотілося бросити роботу, поїхати до сина?
Быть рядом с любимым маленьким человечком. Всегда хотелось. Було важко жити з думкою про те, що Дениса немає поруч. Хотілося його побачити, хотілося пригорнути до себе. Потім помер тато. А син? А син залишається з бабусею, з мамою моєї мами. Де йому приблизно 9, да? 10, 11. А скільки їй було років? Їй було 70 з копійками. Їй не тяжело було з сином сидіти? Я тиждень через тиждень приїжджаю, готовлю там, роблю якісь закупи. Про бабусі з Денісом, звичайно, було важко. Але я залишила його з нею, тому що так вона б зовсім здала. А Деніс змушував її жити далі і відчувати себе потрібною. Как можно оставить подростка с прабабушкой? Почему его нельзя было тогда уже забрать? Ты уже давным-давно состоялась, наработалась, заработала. Оцей період часу для сина, мабуть, був самим тяжким. В неї була основна задача як? Щоб був не голодний, щоб був одітий, взутий, щоб уроки повчив, а що ти вже там двойки приніс? Залишати дитину на людину такого поважного віку не варто. По-перше, це морально та фізично важко для бабусі. А по-друге, хлопець знаходився в дуже вразливому періоді статевого дозрівання. І дорослішав він із людиною на 3 покоління старшою за себе. Тож навряд чи вони могли відверто поговорити про дівчат, підібрати модний одяг або піти разом на рок-концерт. А все це вкрай важливо для підлітків. Я була такою, знаєш, мамою вихідного дня. І я розумію зараз, що це було неправильно. Тому що я приїжджала для нього, це було як свято, все класно. Але ж він мене не хотів розстроювати, огорчати, да? І він мені не розказував, що мам, от не хочу я, щоб ти їхала. Коли мені зовсім тяжко ставало, я собі з вечора поїхала, приїхала, подивилася на сина. Плакала, мабуть, тому що до цих пір ще переживаю цю вину, до цих пір переживаю ці емоції. Син просився жити з тобою, переїхати в Київ? Він замовчував те, що він за мною скучав, що йому без мене важко було. Я зрозуміла, що ми з Денісом віддалилися один від одного, коли в підлітковому віці він не розповів мені про своє нерозділене кохання. Майже в 15 років він переїхав до Києва і він вступив до коледжу. Я відчувала, що цей контакт мами з сином, він розривається все більше і більше. Дочекалася, поки він закінчив 9 клас, і запропонувала йому, щоб він приїхав вже навчатися в коледж до Києва. Як ти пыталась возместить утрачене время? Я почала з ним це все проговорювати. Я почала йому розказувати якісь приклади, розказувати, які бувають ситуації, щоб вивести його на розмову. Він дуже довго не виходив зі мною на цей діалог. Тоді я ще більше зрозуміла, наскільки він від мене далекий. Тому що все хорошо, а потім, коли ми так залишаємося, дивимося друг на друга, і я розумію, що я не пам'ятаю, він п'є чай там з одною ложкою сахара чи з двома. Я розуміла, що мені потрібно з ним налагоджувати цей контакт, діалог. Коли ви почали потім розмовляти, він не говорив тобі, що вже все поздно об этом говорити, якби у мене вже обіда і все? Так, він говорив мені, що ну, трохи ти вже, напевно, пізно мене почала воспитувати, я вже виріс. Я йому пояснила, що я не хочу його воспитувати або повернути час там, да? Я хочу ті помилки, які вже пройшли, признати. И продолжать жить далее. А она чего хотела? Чтобы сын после 16 лет отдельной от нее жизни открыл свои ручки и сказал: «Мамочка, иди сюда, я тебе все расскажу». Сейчас ты как думаешь, он как сейчас к тебе относится? Как мама выходного дня или он сейчас по-другому? Или как вот к маме? Ну, я думаю, что сейчас он уже намного ближе до меня, ніж в той час, когда он только приехал сюда. Она молодец, что она старается всячески тянуться к сыну. Здесь просто нужно время. Якщо ви тривалий час мешкали окремо від своєї дитини і почали жити разом, лише коли вона подорослішала, не вимагайте від неї одразу хорошого ставлення чи визнання вашого авторитету. Вам треба заново будувати стосунки і завойовувати довіру. І робити це треба дуже обережно.
поважаючи почуття вашої дитини та не порушуючи її кордонів. В общем, дівчата, я признаю те, що помилки в мене були в житті в плані виховання свого сина. В чомусь я була не права, але я вірю в те, що ніколи не пізно з своєю дитиною знаходити спільну мову. Це правда. Тому я хочу вас познайомити з своїм сином. Це Пойдем. Моя... Давай, скоріше. One love. Денис, мої подружки хочуть з тобою познайомитися. Здравствуй. Здравствуйте. Розкажи, чим ти займаєшся? Я от закінчив коледж. Сейчас нахожусь в поисках себя, думаю, чем хочу заниматься в жизни. А какой колледж? Строительная отрасль. Ты этим не хочешь заниматься, нет, наверное? Не моя, не интересно. А чему ты тогда пришел, кто девчатосница? Хотелось как-то со школы убежать, что ли, после 9 класса. А зараз поки шукаешь себя, то десь працюешь? Да, подрабатываю иногда помощником, либо подсобником, что-то помочь принести. 19 лет для мальчика нормально, я считаю, что он не имеет постоянной работы, но он молодец, что он стремится к этому. Денис, у тебя девочки есть? Да, есть, конечно. Ну, зараз в тебе есть постійна дівчина, з якою ти в тебе є стосунки? Да, довго ви разом? 2 місяці. Та вони приходять сюди, там, не знаю, там, можливо, ночують, тут не знаю. Когда нет родителей. Мама, думаю, в курсі, да? Ну, мама в курсі. Толік не завжди. А як ти відносишся до того, що домой к вам приходять дівчатки? Скажу, як люба мама, що краще хай він буде вдома з дівчинкою, чим з хлопчиками за гаражами. Ксюша сейчас себя ведет вот как подружка сына своего, то есть она максимально старается ему потакать прям во всем. Она думает, что она сможет, не запрещая ничего, как-то компенсировать свое отсутствие. Денис, когда был твой первый раз? Давайте скажем 16. Мой сын купует великі одразу пачки презервативов. Час наших розпитував, він прям такий очі ховав, йому було незручно. Тобі подобається мамина професія? Як ти до неї ставишся? Нейтрально, но это ее выбор. А у тебе є іграшки? Да. Мама подарувала? Ні, не мама подарила. Тобто ти сам купував? Да, сам купував. Я одного разу випадково замітила в його рюкзаку лубрикант не дуже гарної якості. І я йому принесла набір лубрикантів гарної якості для того, щоб йому було комфортно з його дівчатами. Ми попросимо тебе залишити нас з твоїм сином і пообщатися. Окей. Ну тоді я піду готувати вечерю. Денис, давай вернемся в твое детство. Как ты вообще в школе учился? Ну, я в школе скорее плохо. Мама твоя ходила в школу к тебе на собрание там? Нет. Этот момент скорее дедушка больше контролировал. Даже если она живет отдельно от своего ребенка, занимается работой, личной жизнью, не дает права не участвовать в жизни ребенка. Вы были очень близки с дедушкой, да? Да, заменял отца. Как тебе после того, как не стало бабушки, дедушки, с прабабушкой жилось? Было проблематично немного. Мы друг друга не слышали, не пытались друг друга понять, и вообще было тяжело. Я не представляю, как подростку было жить с пожилым человеком, когда у всех есть папа и мама. Общаешься ли ты с папой? Нет, не общаюсь. И за все это время не общался? Нет, я не помню, как он выглядит. И сейчас вообще нет желания с ним общаться, да? Нету. Как жаль мальчика, в детстве был таким одиноким. Скажи, каково тебе было без мамы? Скучал очень много, конечно же. Да, злился. Ты маме об этом говорил? Не всегда, конечно, говорил. Я это больше в себе, возможно, скрывал. А почему мама не хотела рассказывать, что тебе сложно так? И бы тоже было бы не очень приятно понимать то, что типа ее ребенку плохо как-то. То есть ты беспокоился о том, что почувствует и подумает мама? А, да. Така хороша, чуйна дитина все-таки виросла. Він був дитиною, але він вже переживав за маму, щоб, не дай Бог, не було настільки погано, як йому.
Дуже часто травмовані діти вдають, що все гаразд, бо бояться, що своїми скаргами ще більше відштовхнуть від себе батьків. Подрослішавши, такі люди намагаються бути зручними для всіх, уникати конфліктів та ніколи не виказувати свого невдоволення, тим самим часто дозволяючи іншим порушувати свої власні кордони. Як формувалися наново ваші стосунки тоді, коли вона забрала тебе сюди? Було складно, не складно? Ну, поначалу було немного непривично, тяжеловато, а со временем друг друга почали більше розуміти. А зараз у вас близькі стосунки вже? Ближче, ніж раніше. Як ви з мамою проводите вместе время? В парки ходимо, в кіно можемо сходити. Но чаще всего это просто мама может зайти ко мне в комнату, полежать, что-то посмотреть. Хорошо, что у них наладились сейчас отношения, но могло бы быть и по-другому. Сколько вон примеров мы знаем, когда дети вырастают без матерей и потом спиваются, наркотики употребляют. Ты гордишься мамой? Да, конечно. Почему? Ну, потому что, учитывая ее тот сложный путь, я не знаю, как ей можно не восхищаться. Ты молодец, и пускай в твоей жизни действительно уже был тот уют, о котором ты мечтал в детстве. Спасибо. Мы пошли к маме твоей. До вечері з роботи якраз повернувся і Ксюшин чоловік. Какой мужчина рядом с тобой, Алина? Анатолий. Очень приятно. Олечка. Анатолий. Надя. Мені теж приємно, дівчонки. Красиві ви. Ну що, я один, а у вас так багато, всі красиві. Я щиро кохаю Толіка. Він моя справжня опора і захист. І завдяки Толіку я вперше відчула, що таке справжня сім'я. Дівчата, все домашнє, без якихось там ізисків. Так що прошу, пригощайтесь. Картопелька, рибка запечена в духовці, баклажанчики смажені. Домашня їжа! Мені от та рибка запахла, ті там нарізочки. Такий нормальний український стіл. Толік, як познайомився з Ксюшею? В принципі, дуже банально і дуже просто. Я зайшов в хороший магазин, побачив хорошу дівчину. Чарівна якась продавець, щось воно так щелкнуло. Вас не смутило то, что вы захотели отношений с девушкой, которая работает в секс-шопе? Ну, скажем так. Или это был интерес? Это было цікаво. Анатолий, откроем самую интимную тему вашей жизни. А как вы реагируете, когда Ксюша приносит разные девайсы с секс-шопа? Дивіться, це все нормально. Що пробували? Пробували кремчики. Що вам сподобалось? Це залежить від настрою. Дивіться, ну, які? Пінгвінчика. Коли ви познайомились? Та Денису було 14. Ви в 16 забрали Дениса. Тобто 2 роки він жив ще з прабабушкою. Да. Возможно, у них были, может быть, не сильно, ну, по Ксюшиному мнению, серьезные отношения, что сын помешает ее отношениям с Толиком. И уже когда Толик, скажем так, был на крючке, она уже поняла, ну, вот сейчас можно уже. Чему так долго? Розумієш, в мене ще був такий момент, що мені було дуже шкода бабусю. Коли Денис переїхав сюди, бабуся зовсім розклеїлася, тому що там, коли вона за ним наглядала, він одночасно ще й за нею трохи наглядав. Тобто Денис був таблеткою спочатку після смерті твоєї мами, потім він втратив найдорожчу людину, скажімо так, дідуся, і він став таблеткою для бабусі. А Дениса ним поїжджав, що йому ж було некомфортно з бабушкою жити. Звісно, мені було шкода, дівчат. Я признаю ці всі помилки. Мне кажется, что она просто так оправдывала тот момент, что она не забирает Дениса к себе. Ви щасливі? От якщо взяти на сьогоднішній момент всі ці обставини, все, що там сталося, ви зараз можете сказати, що ви повноцінно щаслива сім'я? Я думаю, так. І знову плачеш. Ну, розумієш, велику частину свого життя я плакала від горя. А зараз ці мої сльози завжди від радості. Людина зрозуміла свої помилки, прийняла, я так думаю, правильне рішення.
В этом ты, правда, ты молодец, что... И я цього не соромлюся, розумієш? То, що ти признаєш своє... Для того, щоб інші дівчата не робили таких помилок, а якщо вже зробили, щоб вони їх не соромилися. Можна було сина і раніше забрати. У неї завжди були якісь відмазки. Та чи правильно Ксенія працює над своїми помилками? Детально пояснить Дмитро Карпачов. Доброго дня. Вітаю вас. У мене до вас питання. А чи ви узгодили з чоловіком, що будете розповідати на всю країну про ваше з ним інтимне життя? Ну, він був готовий до будь-яких запитань. Я розумію, що сексуальне задоволення і те, яким чином його людина отримує, це її власний вибір. Але я не певен, що він хотів би, аби ви про це розповідали. Тут я з вами погоджуся. Ну, добре, що ви хоч це усвідомлюєте. Можливо, у вас є якісь питання? Питання все-таки налагодження відносин з сином. Мені здається, що завдяки своєму почуттю провини я йому роблю ведмежу послугу. Коли він вже дорослий, я його маю відпустити і направити. А в мене все-таки моя внутрішня проблема мені не дає цього зробити. У вас відчуття провини щодо минулого. А минуле, як ви розумієте, ми вже змінити не можемо. І я б вам радив зосередитися на майбутньому вашої дитини. Хоча вона вже і не зовсім дитина. У вас є дорослий син. І будувати з ним треба стосунки як з дорослою людиною. І вам треба просто прийняти, що колись, раніше, ви були не найкращою мамою. Це неприємно, але це факт. Ви його ніяк не можете змінити. І все, що ви можете зробити, це бути мамою зараз. Ми зараз, коли спілкуємося, більше з моєї ініціативи. Яким чином мені з ним налагодити контакт все-таки, щоб його ініціатива теж проявлялася? Ніяк. Ніяк. Наразі все буде відбуватися не так, як би вам хотілося, але так, як би хотів ваш син. Так, зараз він вже дорослий. Так, зараз йому мама потрібна в меншому обсязі, ніж потрібна була раніше. Це факт, його треба прийняти і поважати це. Мене трошки турбує не дуже активна життєва позиція зараз, як для підлітка 19-річного. В 19 років людина вже може про себе подбати і себе забезпечити. І найкраще, що ви можете зробити, це віддати йому відповідальність за його життя. Тож ваше завдання – підтримати його в його виборі, яким би він не був. Але відповідальність за цей вибір віддати йому. Він в цьому році не захотів вступати до університету, я його підтримала. За чий рахунок він зараз живе? Все, ви його не підтримали. Ви дозволили йому не напружуватися. Угу. Я б вас зрозумів, якби ви сказали, дивись, я хочу, аби ти здобув освіту, яка тобі подобалась. Угу. Тож, якщо ти будеш навчатися в університеті, я тебе буду утримувати, бо розумію, що інколи важко. І вчитися гарно, і працювати, хоча дехто це може. А якщо ти обираєш не вчитися, то в тебе у повільного часу, то можеш йти і заробляти на власне життя. А ви що зробили? Не хочеш вчитись? Ну, добре, сиди в мене на шиї. Зараз вашій дитині потрібна від вас сепарація. Угу. І, можливо, він навіть буде ображатися на вас за це. Скаже, так, що ти за мати? Ти і тоді зі мною не була, і зараз ти мене кидаєш. Але якщо ви хочете, аби ваш син був чоловіком, який сам будує своє життя, а не ховається за вашу спідницю, це найкраще, що ви можете зробити. Згодом ваш син скаже вам дякую. Я вам дякую. На все добре. А чи буде Ксюша вдячна за оцінки від інших матусь? За хозяйственность я ставлю Ксюше 7, потому что в квартире было достаточно чисто и было все очень вкусно. За воспитание Ксюши я ставлю 2 балла, потому что она изредка участвовала в жизни ребенка и пренебрегала его чувствами. За самореализацию тверда 10, потому что она прям живет своей работой. Бойова столична четвірка матусь у всеозброєнні. Адже попереду фінальна битва. Чия стратегія буде переможною?
А хто припуститься тактичних помилок? Как же интересно увидеть, кто кому какие оценки поставил. Кто будет самый коварный? Я, наверное. Ты поставила всем нули? Все-таки можно? А все-таки можно? Сейчас посмотрим, уже интересно. И первую подступность конкуренток відчує на собі Ксенія. Офигеть! Чесно кажучи, я була задоволена оцінками. Дівчата поставили мені досить високі бали, крім Аліни. Аліна, за хазяйновитість один. Ну, потому что то, что у тебя делается дома, это в основном делают мужчины твои. Хіба це мінус? Та вона заздрить. Конечно, конечно, да. Окей. Щодо самореалізації 5. Ти довго себе искала. Сейчас ты себя нашла. И это только у тебя на начальном этапе. Я не могу оценить десяткой этот этап, потому что ты еще не поднялась высоко. Виховання дітей 2. Твой син 16 лет жил без тебя. 2 балла с моей стороны – это за то, что ты его забрала и сейчас начинаешь воспитывать. Аліна, ты не маєш права ставити такі низькі бали, тому що хреново знаєш мою життєву історію. Із того, що ти предоставила, сложилась такая оценка, которую я поставила. Ну, просто тобі не було цікаво почути чиюсь історію, ти прийшла повипендриватися, показати свою. Аліна прийшла спіймати свій зв'язний час, а для мене була важливіша думка дівчат, яких я вважаю більш щирими. Надя, виховання дітей, 4 бали. Я просто не змогла поставити вищу оцінку, тому що для мене оставити дитину – це таке равносильно, як ударити його. Я б з тобою не погодилася, це рівнозначно, як вдарити себе. Це дуже боляче, тому я тобі бажаю, щоб ти такого ніколи не відчувала. Вона не була на моєму місці і вона не розуміє, що кожного разу, залишаючи дитину, я розбивала своє серце. Похвали мене. Розкажи, ти мені такі оцінки гарні поставила. Ну, по-перше, коли я зайшла до тебе додому, я відчула себе реально як вдома. Немає цієї фальшивості, скажімо так. Коли все залезено, думаєш, що тут нечисто, тому що я трохи не довіряю ідеальності. Так що, ти молодець. Дякую. За виховання дітей ти мені поставила теж самий високий бал. Тому що я дивлюсь на результат. Поспілкувавшись з твоїм сином, мені здалося, що він добрий такий, добрячок, десь там він соромиться щось. Ну і плюс у нас з тобою трохи схожі ситуації, знаєш, діти на відстані, і я чудово тебе розумію. Дякую. Я була приємно вражена Оліними оцінками. Вона намагалася мене підтримати. А чи підтримали суперниці саму Олю? Боже, на тобі. Я очікувала, що оцінки будуть низькими. Ну, 2-0, ну таке. Аліна, хазяйновитість 0, ну хто б міг подумати? Без обід. Для мене вдома має бути уютно. У тебе уюта взагалі не було. Хаос. Це зйомна квартира. 0 балів потрібно ставити там, де засрано все. В мене в квартирі було чисто, набагато брудніше було в Наді. Виховання дітей. Олечка, 0. Ну, блін, ну ти ж їх не воспитуєш. Ну, здрасті. Їм нужна мама. Це вот, знаєш, і є мама. Ну, да, якщо порівняти твою дитину, яка ходить, матюкається, кидається на людей і трогає їх за цицьки, і взяти моїх дітей, мені ставити 0, ну, це, звісно, повний, а повніший неадекват. Самореалізація 4. Я хотіла поставити 8, але знизила із-за того, що ти займаєшся ню. Ню? Для мене це постидно. Для мене ню – це не постидно, абсолютно. Нету дітей, займайся чим угодно. Є діти, будь приміром для дітей. Надя, виховання дітей одиничка, ну так. Да. Тому що создалось впечатлення, що ти кайфуєш від житті, типу, діти вже взрослі, самі розберуться, а я буду займатися своєю професією, своєю життю, своєю роботою. Ну, зараз так.
Бред, вообще просто бред полнейший. Но вона навіть не змогла це адекватно аргументувати. Ксенія, 3 бали да. За хазяйновитість. Перший бал за те, що ти нас запросила в гості. Другий бал за те, що ти замовила доставку. Третій бал суто за те, що тобі це подобається і тебе це влаштовує. Та, звісно, капець. Ви були нагодовані? Нагодовані. Це головне, щоб ви звідти голодні не пішли. Тебе нагодували тими продуктами, які ти собі дозволити, в принципі, не можеш. І ставити мені такі низькі оцінки – це супер несправедливо. Виховання дітей – 4. Це для мене дуже болюча тема, тому що я бачила в деякій мірі в тобі себе. Ти б могла проявити якусь солідарність. Ти прожила це все, і ти менше вкладала, ніж вкладалась я у моїй ситуації. Ну, я від тебе, чесно кажучи, очікувала більших оцінок. Я справляюся набагато краще зі своїми материнськими обов'язками, ніж коли справлялась. Вона ставити мені таку низьку оцінку, Ці оцінки, які ви мені поставили, вони в моєму світі не міняють абсолютно нічого. Слідуючий. А чи оцінили на максимум Надю? Чесно, думала, всі нулі будуть. У меня аж сердце ёкнуло. Оля, хозяину вытесть. Ну хлам. Хлам, ну, да. Ну в кімнаті хлам. Это не очень красиво воно называть того, чужие що... вещи хламом, ну честно. Тому що воно все накладено, знаєш. А куди мені його деть? Та в шкафи. А 5 балів того, що в спальні було красивенько. Это просто дело вкуса. Это не значит, что там типа грязно и захламлено. Алина. Хозяину вытесть 2. Собака с улицы, потом ребенок там... Собака с улицы моет лапы. Ой, фу. Собака вылизывает свой писюн, а потом лижет ребенку рот. Ну, блин. Почему она считает это грязным? Вот, ну, как бы для меня это странно. Ксюша, воспитание детей 8. С приводу того, чему я сняла 2 балла, это безпека дитини. Оружие в доме, ты это имеешь в виду? Угу. Не буду спорити, самореалізація 7. Знизила оцінку за те, що ми так і не побачили, де ти працюєш. І мені здається все-таки, що ти за своїм чоловіком вже дуже сильно. Склалось враження, що то був вечір чоловіка, а не твій. Ну, якщо створюється таке впечатлення, значить я обращу на це увагу. Дякую за твоє мнення. Я візьму на замітку, що мені потрібно бути трохи ярче. Давайте далі. Нарешті своїх оцінок дочекалася й Аліна. Здрасте, приїхали. Я охренела. Вот от слова совсем. Это реально просто заниженные оценки. Заниженные. Надюш, хозяйственность 3 балла. У тебя было очень грязно. Люстра. Там вот такие клубы были, пыли, реально. Это первое. Второе – вытяжка. Третье – микроволновка. Ну-ну. Воспитание детей – 1 балл. За старшую дочку. Знаешь что? Ты Ну, потому что только так может поступить. Ну, реально, ну как можно было поставить такие оценки? Ксюш, твои объяснения о хозяйственности? 3. Серйозно? У мене вдома ідеальна чистота. Я вважаю, що в мене був більший порядок вдома. Серйозно? Да це хрень повна. Ну, какое грязно. Ну, всі бачили, що у мене вдома чисто. Самореалізація 8. Чому не 10? Тому що в достатньо тепличних умовах ти виводила свій бізнес. Я думаю, що... В плані? Будь в тебе, можливо, трошки тяжчі житлові умови, то... Знаешь что? Я продала свою шубу для того, чтобы пойти обучиться на мастера перманентного макияжа. Ты знаешь, как я выгрызала свою карьеру? Молодец. И сейчас ты говоришь, что я в тепличных условиях вообще это все достигла. Да хренушки тебе. Дякую за твою думку. Мастера именитые со всего мира со мной советуются, потому что у меня мной наработанный опыт. И, честно, я была готова разодрать просто Ксюшу. Честно, ни одну из вас
Даже не хочется ваши оценки комментировать. Девочки почувствовали конкурента, которого они захотели слить, чтобы ни в коем случае я не стала супермамой. Здравствуйте! Вітаю вас! Увага на екран. Ксенія – 53 бали, Надя – 45, Аліна – 35 і Оля – 28. Ну, я чесно охренела. Я на третьому місці? В смислі? Я була здивована, коли побачила, що в мене самі високі оцінки. Дівчата в мене повірили. Як бачимо, лідирує Ксенія. Але я маю свої 10 балів, які можуть змінити ситуацію. На мій погляд, народжувати потрібно усвідомлено. В тому віці, коли ви впевнені, що у вас вистачить власних ресурсів на дитину. І ви достатньо дорослі, аби нести відповідальність за неї. Адже планувати дитину – це набагато більше, аніж просто визначити день запліднення. Це про мене. І, на мій погляд, з цим найкраще впоралася ви, Надю. Неужели я буду супермамою? Ви що, серйозно? Тож свої 10 балів я віддаю вам. Спасибо большое. Побеждає дівчинка, у якої ребенок росте в опасності. Як так? Це несправедливо. 10 балів Наді. Хорошо, що не Аліні, хорошо, що не Аліні. Від проєкту «Супермама» я дарую вам цей браслет. Спасибо, очень ценно это для меня. Ваши 10 балов. Кожна мама піклується про своїх дітей та їх здоров'я. І щоб допомогти вам у цьому, спонсор показу торгівельна марка «Допельгерц» підготувала подарунок – набір вітамінів. «Допельгерц Кіндер» – наша робота про дітей турбота. Спасибо большое. Спасибо, Дмитрий. Будьте супермамами для власних дітей, адже це найголовніше. Эта победа, она показала, что я на правильном пути, что ты движешься правильно.